неправильно розставляють регламенти. В черговий раз провалено включення до порядку денного законопроекту про військову службу правопорядку. Це більш актуальний закон. Сьогодні на ваших очах, дивлячись на вимоги нашої фракції, не включено до порядку денного під тиском приспішників олігархів та їх кубадурів в цьому залі законопроект про передачу арештованого палива майже 1 мільярд гривень для армії. І таких законопроектів не десятки. Я прошу, коли ми робимо якісь заяви, зважувати, що для нашої держави є пріоритет, розглядати ці пріоритети і приймати зважені конструктивні рішення.